Якщо будуть якісь зауваження до того чи іншого чиновника, я вважаю, що громада має реагувати миттєво. Якщо людина не справляється зі своїми обов'язками, вона має залишити цю посаду. Якщо ми побачимо, що є якісь ознаки кримінального злочину, значить обов'язково притягнуто до відповідальності. Але ж, на перш все, треба сформувати нову владу і дати можливість працювати.